Вітаю, ми підсумовуємо події інформаційної середи 14 серпня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Підсумок негаразду у луганському будинку, де в неділю стався вибух, завершилися рятувальні роботи. Солодке свято. Сьогодні християни святкують медовий спас. Його в церковному календарі ще називають Днем семи мучеників Маковеїв. Вдала репетиція. Молодіжна збірна України з футболу на арені Львів перемогла у товариському матчі команду Греції 4-0. В луганському будинку, де в неділю стався вибух, завершилися рятувальні роботи. До другої секції багатоповерхівки, де зруйновані три середні поверхи, почали допускати жителів, аби ті могли взяти особисті речі. Сьогодні поховають і двох загиблих унаслідок вибуху. Подробиці далі. Причину вибуху експерти й досі не встановили. Доступ до обстеження аварійних приміщень слідчі отримали лише напередодні. Два дні будуть працювати следователи и эксперты по установлению причин взрыва. После этого наступит этап, когда будут выполняться работы по укреплению конструктива здания. Сделаны сегодня предварительные заключения по несущим конструкциям здания. И есть уже наработанные предложения по поводу того, как усилить конструктив, для того, щоб жителі як можна швидше могли повернутися в свої квартири. Тим часом без даху над головою залишається 167 людей. Була оцілена одна сім'я, Фокіни. Були оцілені вони в територіальний центр по оказанню соціальних услуг поміщення на вулиці Карла Ліпнихта. Вчора утром обратилось ще 5 сімей. Вони розселені по адресу вулиця Херсонська, 5. На сьогоднішній момент временне жилье. Обратились граждане, это 19 человек с учетом первой семьи, это 6 семей. Все они сейчас находятся на улице Херсонская, 5. Остальные граждане проживают у родственников. Куди розселити потерпілих у міськвиконкомі поки лише міркують. Висока ймовірність, що мешканці нижніх поверхів зможуть повернутися до власних осель за кілька днів, коли до вцілілих квартир підключать всі комунікації. А от ремонт зруйнованих помешкань може затягнутися на місяці. Существует несколько вариантов предварительных по восстановлению здания. Минимальный, будем говорить, по затратам это порядка 7,5 миллионов. Сейчас делается до обследования еще здания параллельно работе со следственными органами, институтом специализированным. Впоследствии будет уже, я думаю, в течение двух, максимум трех дней более уточненная документация. Смітна. Міськвиконком розраховує на державну підтримку при реконструкції аварійного будинку. А от витрати на лікування потерпілих мерія взяла на себе. Під контролем медиків все ще перебувають четверо дорослих і четверо дітей. Стан однієї дівчинки особливо важкий. Стан її тяжоле. Зараз стабільно тяжоле, воно не прямою угрожує її житті, хоча, в общем-то, еще понадобится очень длительное лечение для того, чтобы состояние ее изменилось. Сегодня делается повторное компьютерное исследование для того, чтобы посмотреть результаты проведенной вчера операции. Двох загиблих внаслідок вибуху поховають сьогодні. Кишковий грип. Через тривалу спеку і зіпсуті продукти дитяче відділення інфекційної лікарні переповнене хворими з симптомами отруєнь. За останній тиждень кількість маленьких пацієнтів із ознаками кишкової інфекції подвоїлася. Найчастіше проблеми з травленням виникають у дітей до 3 років. Щодня із симптомами кишкових інфекцій госпіталізують 5-7 маленьких дітей. Це висока температура та розлади травлення. Щороку від зневоднення та інтоксикації на Львівщині фіксують 1-2 смертельні випадки від кишкових інфекцій. Дитина раннього віку до року взагалі кількаразове блювання, тим паче кількаразові водянисті випорожнення призводять до значного дефіциту рідини в організмі, що є вже само по собі загрозливим для життя станом. 8-місячну Тетянку вже готують до виписки. Стан дівчинки покращився завдяки вчасному зверненню до лікарів. В п'ятницю сюди поступили, вона зранку прокинулася і почала рвати. Кажуть, що пропущення, може, ті овочі не є миті, або іграшки з пилюки. Отаке казали, що можливо буде. Або цей, той, може щось в повітрі казали, може бути якийсь заразно. Багато діток мають такі прояви кишкової інфекції від молочних продуктів, від фруктів,
переважно дають мамочки кавуни їсти, немиті овочі десь на природі, на дачі, десь просто дітки беруть, мами не пильнують. Цього літа кількість отруєнь серед дітей зросла на третину, а у спекотній період – особливо, оскільки високі температури повітря сприяють збільшенню вірусів та бактерій. Зараз за тиждень в обласну інфекційну клінічну лікарню госпіталізується близько 30 дітей з діагнозом гостра кишкова інфекція. В той же час, як за минулий рік, це було майже вдвічі меншою. Можна пов'язати з тим, що зараз є, по-перше, температура навколишнього середовища вища, ніж була минулого року, що сприяє збільшенню кількість нагромадження мікроорганізмів, ну і, можливо, зменшення рівня санітарної культури. Лікарі закликають бути особливо пильними до умов у помешканні, добре мити окропом овочі, фрукти, ягоди, особливо кавуни, які дають дітям. Не зберігати продукти поза межами холодильника, а у разі проявів кишкової інфекції одразу ж викликати лікаря. Окрім кишкових інфекцій, страждають мешканці Львівщини і від гризунів. У області за останній місяць двоє чоловіків захворіли на лептоспіроз і ще одна жінка в реанімації. З підозрою на це небезпечне захворювання. Інфекцію переносять щурі і миші, а заражаються люди здебільшого від води чи водойми, та через брудні продукти. За перші півроку в області зафіксовано 8 випадків небезпечної хвороби. Однак за останній місяць занедужили одразу троє. І це ще не пік, припускають епідеміологи, оскільки переважно лептоспіроз діагностують восени. Торік у цій порі лептоспіроз не фіксували. Переважно, пояснюють медики, люди уражаються наприкінці літа і восени. Тоді частіше відбувається контакт з виділеннями гризунів. Саме миші і щурі переносять лептоспіру – небезпечну інфекцію. Люди в основному заражаються зараз під час рибальства, тому що багато людей опускають ноги в річку, в озеро. Якщо є якісь мікропошкодження шкіри і при наявності лептоспір в цих водних об'єктах, вони можуть проникати через шкіру і заражати організм. Окрім того, є випадки, коли наші люди миють руки просто в тій річці, а в озері, а потім вживають якісь продукти харчування, ті самі канапки. Таким чином також лептоспіра може потрапляти в організм. Останній випадок інфікування вважається нетиповим, оскільки швидше чи за все чоловік уразився через сіно. Косив сіно, громадив сіно, возив сіно, та й, як то кажуть, село є село, в селі був, перебував. Температура була, і почали м'язи боліти, ноги відказувати. І все, і почало мене душити, що я курив, і я вже не міг курити навіть, до сили і все. То треба зразу звертатися до лікарні, а не тягнути так, як я тягнув 5 день. Хворий був в реанімації майже 10 днів. І все через пізне звернення. Зазвичай люди запізно звертаються, оскільки на початку хвороба маскується під застуду чи грип. Переважно вона починається з високої температури раптово. Людина скаржиться на біль в м'язах, і плечових, і м'язах живота, і литкових м'язах. І тому лише тоді, коли появляються прояви ниркової недостатності, а вони проявляються в вигляді відсутності січі, і коли появляється на 5-6 добу жовтяниця, оце вже жовтяниця і відсутність січі, і висока температура, і інтоксикація, і людина не може стати на ноги, і важко йому походити. При цьому лептоспіроз – смертельне захворювання. Торік на Львівщині був один летальний випадок, а за статистикою від ниркової недостатності помирає кожна п'ята людина. Аби вберегтися, медики радять пити кип'ячену воду, мити руки і обробляти окропом фрукти та овочі, особливо, якщо вони зберігалися у підвалах. Солодке свято. Сьогодні християни святкують Медовий Спас. Його в церковному календарі називають ще Днем Семи Мучеників Маковею. Традиційно у церквах освячують квіти, мак та мед, які згодом використовують до столу на святвечір. Окрім цього, 14 серпня розпочинається Успінський піст, який триває 2 тижні. Традиційно 14 серпня християни вшановують сімох святих мучеників Маковеїв. Свого часу вони очолили повстання за віру в єдиного Бога і були за це жорстоко покарані. Багатьом людям, які це бачили, утвердитися у вірі і, відповідно, ну, скажімо, більше від віри не відступати. Таким чином, десь дати відсіч тим переслідникам. Кожне свято для християнина, воно би мало означати рівно те, щоб в той день в особливий спосіб дбати про свою святість. Тобто здумуватись над своїм християнським життям, зупинятися, просто зупинятися, стишуватись, дати можливість Богу діяти в нашому житті. Сьогодні на Медового Спаса традиційно у церкві освячують воду, квіти, мак та мед, який цей день починали збирати. Головним атрибутом Медового Спасу є ось такі маковейчики – букети із цілющих трав. Окрім них тут є часник, як оберіг, а ще мак – до куті на Різдво.
Пані Марія до Львова з маковейчиками приїхала із Золочівщини. Прикрасила їх калиною, колосками, яблуками. Каже, збирати букети потрібно з душею. Тут всі трави лічебні, є прострітник, є страполог. Ну, взагалі все. Як ви збирали? То самі ходили в поле, збирали? Сама я збираю, сама складаю, сама продаю. Ну і таке, людям, аби було людям приємно. Чиню 15 гривень. Хто дає 15, хто 10, а хто більше дасть. У народі кажуть, що з моменту медового спаса стає холодніше. Колись на Галичині говорили, прийшов медовий спас, проводжай літо. Окрім цього, сьогодні розпочинається Успінський піст. Триватиме він 2 тижні і завершиться святом Успінням Пресвятої Богородиці. І далі у новинах спорт. Сухими із води. УЄФА не застосувала жодних санкцій до львівських Карпат через участь зеленобілих у договірному матчі проти Металіста, що відбувся у квітні 2008 року. Натомість харків'ян відсторонили від участі у Лізі чемпіонів. Дискваліфікація поширюється на поточний сезон. Металіст справі подати апеляцію на рішення апеляційного комітету УЄФА до спортивного арбітражного суду. Карпати ж у цій справі жодних апеляцій подавати не збираються. Невдовзі львівський клуб буде відповідачем у Лозанні по іншій справі. 26 вересня спортивний арбітражний суд розгляне справу «Карпати» проти Артема Федецького. Інстанції Федерації футболу України зобов'язали галичан виплатити гравцеві близько 1 мільйон гривень. 75% цієї суми – це зарплата гравця, ще 25% – компенсація за її несвоєчасну виплату. Карпатівці вирішили оскаржити це рішення у Лозанні. Молодіжна збірна України з футболу на арені Львів перемогла у товариському матчі команду Греції. У ворота суперників синьо-жовті забили 4 сухі голи. У цій грі взяли участь 2 карпатівці – Євген Бугашвілі та Ігор Озарків. Влучними ударами жоден із них не відзначився. Це був останній контрольний поєдинок українців напередодні старту в кваліфікації до Євро-2015. У першому таймі ігрова перевага була на боці української молодіжки, але забити господарі змогли тільки 1 гол. Пилип Бутковський реалізував 11-метровий удар після гри рукою грецького захисника. Зате у другому таймі синьо-жовті оформили 3 пробоїни в обороні греків. На 51-й хвилині динамівець Андрій Цуріков подвоїв перевагу. На 78-й хвилині Бутківський оформив дубль, а вже у компенсований арбітром час В'ячеслав Кулач встановив остаточний результат 4-0. У складі синьо-жовтих в стартовому складі вийшов центр-форвард Карпат Євген Бухаш. А опорник зеленобілих Ігор Озарків вийшов на заміну по ходу другого тайму. На старт. Сьогодні у Львові розпочався престижний міжнародний турнір з футзалу. У змаганнях беруть участь 8 команд з України, Росії, Польщі, Латвії та Казахстану. Призовий фонд Кубку Львівщини – 10 тисяч доларів. Енергія у перший день зустрічалася із найтитулованішою командою Латвії – Нікарсо. Як стартували галичани на турнірі, знає Гліб Вакулюк. Цьогоріч за Кубок Львівщини змагається чемпіон Латвії Нікарс, володар Кубка Польщі Рекорд, срібний призер першості Казахстану Тулпар, віце-чемпіон Росії Газпром Югра та українські команди Ураган, Енергія і ЛТК. Рівень не опускається, можна так сказати чітко. І запрошені команди, і Латвійська, і Тулпар – це учасники Кубку УЄФА, це чемпіон і віце-чемпіон своїх країн. І я впевнений, що ці команди не загубляться, а географія розширюється. Так що я радий, що відгукуються команди, що це у Львів у нас вже навіть можна сказати конкурс іде, щоб попасти на цей турнір. Беззаперечним фаворитом змагань вважаються росіяни. Вони потрапили у групу Б. Господарі ж Кубка Львівщини грають у групі А. У першому матчі вони зустрілися із Нікарсом. Матч пройшов за незначної переваги зелено-білих. Перший тайм завершився з рахунком 2-1 на користь Енергії. Після перерви господарі довели матч до переможного кінця 4-2. Знову підвела нас реалізація, створили багато моментів. Але кінцівка нервова, тому що не реалізували свої моменти і дали змогу гравцям скоротити рахунок Нікарсу. Завтра, 15 серпня, Енергія зустрінеться із Тулпаром. Матч розпочнеться о 15-й годині. Третя на п'єдесталі львівська дзюдоїстка Василина Кириченко здобула бронзу юнацького чемпіонату світу, що відбувся у США. Вона відзначилася у ваговій категорії понад 70 кілограм. Крім галичанки, доробку українців – ще одна срібна нагорода. У загальнокомандному заліку наша збірна на 12-му місці. І цю інформацію ми завершуємо. Наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новину-добірку, яку для вас підготують наші журналісти. Щасти!